Ключовим завданням реформи, оголошеної Міністерством інфраструктури, є запуск системи автоматичного габаритно-вагового контролю на дорогах України із влаштуванням сучасних комплексів зважування в русі. Один з таких комплексів невдовзі почне діяти на 198-му кілометрі автодороги Н-01 на в'їзді в Смілу з боку Києва. Я вам зразу скажу, що тут немає людського фактору. Це все автоматично, це американська система. Там буде все фіксація, як відеокамери, як датчиків, сенсорів, п'єзоелементів, які будуть в дорозі самої, встановлюємо ми їх. Буде, значить, максимальна вага вантажних машин. І також показувати буде перевищення на кожну вісь. По термінам ми встановимо десь, може, до 20-го числа, а вже само решта підключення, це вже залежить від ряд там чинників, як будуть працювати. Мається на увазі система обленерго. Ми підрядна компанія, то все електротехніка, міста Києва. Ці далі питання до «Укравтодору». Вони є замовником, так? Так, да, вони там уже далі, там уже є система диспетчеризації, безпека дорожнього руху, от, там вся інформація. Тобто там система диспетчеризації вже у них. Тобто це буде все по інтернету передаватись, всі показники, і там вже акумулюватися.